Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказаної». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Дмитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам, русинам і русинкам. Тема нинішньої передачі – антирусинська пражсько-стамбульська церковна інтервенція. Рівно 30 років назад, 28 октября 1990 года, патріарх Алексій II підписав грамоту Томас про повну адміністративну фінансову незалежність Української православної церкви. Це привело до спокою і мира в Україні на 30 років, а духовно-церковне життя мирно розвивалося в Україні. І цілий світ признав грамоту Томас патріарха Алексія сію за незалежність Української православної церкви подержав. Недавно такий документ для розкольників видав у 2019 році Константинопольський патріарх Варфоломей, предложивши назвати розкольників як святіша ПЦУ. Но його Томас привів до грандіозного розколу в православному світі. Як же це оцінюють православні жителі Закарпаття, у більшості свою русини? Дійсно, рівно 30 літ назад, 28 жовтня 90-го року, патріарх Алексій II підписав грамоту Томас про повну адміністративну і фінансову незалежність Української православної церкви. І з того часу, де ми отримали Томас, сталося то 28 жовтня 90-го року в Софійському соборі у Києві. І підписану накануні грамоту вручили київському на той час митрополіту Філарету. Вручив її лично патріарх Московський вся Русі Алексій II. І сіє спасло Україну, но від великого церковного розкола, а малий все-таки стався, створений скоро самим же Філаретом. Так як говорили, що його кум Кравчук і він організували собі нову церкву Київський патріархат. От у 19-му році подобний документ для розкольницького ПЦУ видав Константинопольський патріарх Варфоломей, що привело до великого розколу в православному світі, бо це була відкрита церковна інтервенція Стамбула в справи України. А цю інтервенцію організували власті України, які, до речі, родом з Галичини, і більшість з них, як відомо, і вони самі казали, уніяти, коли зловжили посадами і створили нове протистояння, захвати храми, побиття людей та ослаблення цим єдності країни. Це була велика біда для України. Однак це не перша інтервенція Константинопольського патріарха. Подібна інтервенція сталася ще у 20-х роках ХХ століття рішенням міжнародної конференції у Парижі від 10 вересня 19 року національна територія русинів, як пам'ятаєте, так називали нашу землю, національна територія русинів на південь від Карпат. З таким паспортом ми явилися на міжнародний договір у Париж. Ввійшла вона свідомо і вільно в склад Чехословаччини на правах найширшої і, можливо, на той час автономії, створивши свою національну державу русинів з іменем Підкарпатська Русь. Православні русини зразу ж скористалися часом і створили та зареєстрували зразу ж Карпаторуську автономну церкву сербського патріархата. Цілими селами русини покидали унію і верталися до православ'я. І це стривожило навіть Масарика. Збереглося письмо, де ссилаються на його слова, що він казав, якщо дозволити русинам і так далі переходити у православ'я, то ми не зможемо на них більше впливати. Напомнимо, Масарика ніхто не вибрав за президента, бо тоді образувалася держава, але він, на жаль, Масарик, прийняв негативну участь у церковному питанні для русинів. Можливо, по запросу Масарика сюди вмішався тоді патріарх Константинопольський і благословив архієпископу Саватію Пражському розколоти православних русинів.
Це їм частково вдалося, але по причині цього розколу, наприклад, архімандрит Олексій Кабалюк так і не зумів стати єпископом, і русини лише отримували єпископів із Сербії. Так що русини добре пам'ятають антирусинську стамбульську інтервенцію 1920-х років. Подобно як і сьогоднішня подібна інтервенція на Україну принесла і в наш край Закарпаття захвати храмів та побиття людей. А коли з русинов найбільше потрудився для православної церкви у той час? У 18-му році розпалася Австро-Венгрія. Послідній імператор Австро-Венгрії дав команду відпустити із перших концтаборів смерти Телергоф-Терезін наших русинів-думів. Він тоді сказав знамениту фразу: «Так, ми русинів гноїли, мучили, убивали, тюрмували, держали у концлагерях, але вони нічого не зробили. Вони нічого не згрішили, але могли згрішити». Це в історії русинів сталося як знаменита австрійська цинічна фраза. В той час вийшов з тюрми отець Олексій Кабалюк і почав активну діяльність по відродженню православ'я на Карпатській Русі. Він до кінця життя старався жити в основаному їм Свято-Миколаївському монастирі коло сели Іза, то між Ізою і Нанковом. І от у 21-му році Олексій Кабалюк відкрив собор Карпаторуської православної церкви, автономно, яка існувала в складі Сербської православної церкви, на котрий з'їхалося коло 400 делегатів православних русинів. На з'їзді був прийнятий устав і офіційна назва Карпаторуська православна Восточна церква. В цьому ж році Олексій Кабалюк був ізбраний ігуменом мужського монастиря в Ізі, а у 23-му році архімандритом став, а потім уже єпископ Досифей Сербський назначив отця Олексія председателем духовної консисторії і настоятелем прихода Хуста. А що собою представляв так званий Саватіївський розкол? Саватівський розкол мав такий вид. Во время цього Саватівського розкола, направленого на відділення Карпаторуської церкви від Сербської і переподчинення її Чехословацькій церкві, отець Олексій Кабалюк оставався вірний Сербській церкві, бо розумів, що організована Чехословацька церква в лиці того Саватія, вона хоч і мала добрі плани, але вона була в руках політичних чехів, і вони використали його проти русинів. От коли русини познайомилися з церковною інтервенцією Праги та Константинополя, тоді ми зрозуміли, от тепер уже прийшов час, ми пам'ятаємо, як Саватій приїхав на Карпатську Русь, організував свої приходи і розколов православних. Так, це не був великий розкол, але він позначився дуже негативно на духовному житті русинів. І так, Константинопольський патріарх, політичні чехи з Праги, сам лічно Масарик посприяли тому, щоб тормозити процес переходу православних русинів у православ'ї. Буквально через 4 роки, у 1927 році, буде створена нова держава Ватикан. І вона зразу на рівні державному заключить договори з Чехословакією, в котрій запросить, що всі храми, які русини будували, але прийшли в православ'я, вернути уніятам. Якщо навіть в селі було 10 уніятів і 2-3 тисячі православних, чехи вимагали повернути у тій групі храми. І почалося нове будівництво. Один з великих православних храмів маємо в Великих Лучках, чудесний, з прекрасними православними куполами, що свідчить про те, що не руські на танках, а іменно русини самі повернулися до святого православ'я.